Не под огнем, но под мусором. Зона чрезвычайной ситуации просит признать Львов мэр города Садовый. С такой просьбой он обратился к премьеру. Отходы во Львове по-прежнему не вывозят, и так уже больше месяца. На улицах и возле баков их накопилось около 7 тысяч тонн. Кроме того, три крупные компании, которые ранее занимались вывозом мусора из города, теперь отказываются это делать. Одна из причин – отходы не принимают полигоны. Найбільша компанія «Аве», яка має 33% ринку, заявила, що вона зупинила свою діяльність і в них немає підписаних угод на вивезення сміття, починаючи з завтрашнього дня. Така сама ситуація в ряду інших компаній. На всіх компаніях проводяться масові перевірки, масові обшуки, вилучають документи неодноразово. На наші прохання про підтримку, про допомогу до державних органів влади ми отримуємо пустоту.